До голодування їх підштовхнуло рішення перевести дітей до іншої школи тиждень тому. Посеред навчального року, кажуть батьки учнів Лозичанської ЗОШ 1-2 ступенів Шепетівського району, запевняють без їхнього погодження. Ми всі були шоковані, ми все-таки надіялися, що ми зможемо відстояти свою школу. Скільки років була вона, і сьогодні просто закрити, розрушити село, бо в нас там більш нічого немає. Готова голодувати, раді того, щоб якась школа сталася. Із вимогою залишити школі другий ступінь батьки прийшли до Судилківської сільської ради та рушили до кабінету голови. Нас сільський голова Тетяна Котик попрохала зачекати за зачиненими дверима. Година перемовин, і мітингарі виходять. Ми плануємо поки до 25 травня лишити філію, Лозичанська філія перших-других ступенів. Протестувальники вимагали скасувати оптимізацію школи і залишити її другий ступінь, але вимушені були вдовольнитися обіцянкою дозволити учням бодай завершити навчальний рік у своїй школі. А опісля в селі Лозичне залишиться тільки початкова школа. І це рішення виноситиметься на сесію сільської ради 22 грудня. З тим батьки припинили голодування. Місцеві вчителі участі в конфлікті не беруть. Світлана Поробок, Іван Мовчан із Шепетівського району для інформаційного випуску.